Добрий день! Вітаю вас на каналі Клуб Руслан. Мене звати Павло і сьогодні огляд сучкоріза від компанії Felco 22170. Друзі, підписуйтесь на наш канал. Ваші лайки, підписки та коментарі дозволяють нам рости та створювати ще більше корисного відео. Ну і нагадую, для усіх підписників нашого каналу за промокодом 2025 існує 5% знижка. Продається він в такій коробці. Це є дуже зручно. Для транспортування не потрібно додатково упаковувати. А тут він ще запакований. На ньому ось тут є чохол, який для транспортування захищає лезо. Є ключик, стандартний для Felco історія. Тобто є ключик, щоб можна було розкрутити гвинт і розібрати осьовий. І картонка, на якій зазначені певні дані. Про технічні характеристики, які ось тут подані, я трошки пізніше розкажу. А з важливого не забувати, що, як завжди, Felco показує дані, яким чином доглядати за інструментом, яким чином його гострити, під якими кутами, а також повний перелік змінних деталей до свого професійного інструменту. Це є обвідний сучкоріз з великою головою, тобто широкою головою. Ось ця серія сучкорізів 221-х. Це продовження, по суті, серії 211-ї. 211 – це теж сучкорізи з великою головою, які дозволяли зрізати гілки до 40 мм, якщо я не помиляюсь. І були в розмірах 40, 50, 60 см. Нові моделі продовження – це є 221 сучкорізи з розмірами 70, 80 і 90 см. Діаметр різу, який зазначає виробник, 45 мм. Довжина сучкоріза складає 70 см. Вага його 1160 грам. Довжина леза по ріжучій кромці 80 мм. А діаметр розкриття 45 мм. Противагу льови 40 мм ми маємо десь ось тут. 45 мм ось в цій частині. Тобто 45-мм гілку цей сучкоріз буде цілком добре захоплювати. І, власне, гілка ляже не на край, а приблизно десь всю частину, ті 45 мм. І він нормально при цьому її обріже. Друзі, ми помітили, що більшість глядачів, які нас дивляться, не підписані. Підпишіться прямо зараз, для нас це дуже важливо і дає нам мотивацію створювати корисний контент для вас. А ви отримуєте гарантовану знижку 5% за промокодом 2025. Леза виготовлені з високовуглецевої сталі. Більша частина лез, вони є воронені, бачите, темні такі, захищені від корозії. Ну а світлі частини фрезеровані будуть покриватися корозією, тобто будуть темніти. З протилежного боку це виглядає ось таким чином. На лезі ми бачимо напис Felco виштампований і вказано 221-3. 221-3 це є назва змінної деталі, тобто лезо до цього сучкоріза. Осьовий гвинт типовий для Felco, тобто є гайка для мікрометричної підстройки, сегмент, який фіксує цю гайку, і гвинт, яким прикручений цей сегмент до тіла контрлеза. Контрлезо має приямок в собі ось такий, досить виражений, що забезпечує легше ковзання леза об нього, а також очистку леза від бруду, соку і різних забруднень. Також, що цікаво, Felco, як і на секаторах, зробив ось в цій частині, як бачимо, ось такий виріз на лезі, що дозволяє обкусити якийсь дріт, невеликий дріт, там 2-3 мм, ми можемо в тому числі не тільки секаторами опушувати, а й сучкорізом. Лезо до руків'я кріпиться на хвостовику. Хвостовик в цих сучкорізів леза досить довгий, бачите, доходить десь приблизно аж сюди. Кріпиться він на двох гвинтах. Причому кожен гвинт він не напряму стискає руків'я, а гвинт заходить повністю в ручку з цього боку і дотикається шляпкою до тіла контрлеза. З цього боку притискає контрлезу до самої ручки. Тобто сама ручка не отримує навантаження на стиснення і не деформується при цьому. Felco вирішила, що така конструкція більш надійна. І мушу сказати, що ми от такі сучкорізи продаємо вже 3 роки. І жодного звернення стосовно саме ручок не було. Були звернення по амортизатору. Перші серії були з слабким амортизатором.
і Felco їх безкоштовно міняли. Ну і ми так само безкоштовно усі розбиті такі амортизатори ми своїм клієнтам міняли. Нові амортизатори, ось ці гумові, є посилені, і вони на тих великих сучкорізах вже працюють без жодних проблем. Амортизатор до руків'я кріпиться на ось таких хомутах, тобто це є вставка, яка сюди вдягнена і утримує саме цей амортизатор. На руків'ї з двох сторін маємо написи Felco Swiss Made з одного і з другого боку. Ручки абсолютно однакові, симетричні. Руків'я виконані з алюмінію, причому цей алюмінієвий профіль дуже цікавий. Зверніть увагу, ручка ніби плоска, тут дві площини на цій ручці. З двох сторін, з двох країв є потовщення, тобто розширення профілю, а сам профіль в цій частині є півколом зроблений. Додані просто додаткові ребра жорсткості в всіх частинах, і таким чином вдалося зробити ручку Felco саме більш міцнішою. На закінченні ручка є симетрична, має розширення, в цій частині звуження, далі знову розширення ось таким грибком. І також руків'я мають розширення ось тут, потім звуження і розширення. Тобто це дозволяє сучкоріз більш комфортно утримувати. Придбати сучкорізи Felco 22170 ви можете в компанії Garden Tools Україна, яка офіційним дистриб'ютором Felco на території України. Також ви це можете зробити в мережі садових центрів Клуб Рослин і в нашому інтернет-магазині. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, поширюйте це відео і пишіть коментарі. Дякую за увагу!